В Україні триває будівництво фортифікаційних споруд. Окопи, траншеї, бетонні загородження – все це для того, аби російські окупанти не змогли пройти далі. Будівництво оборонного рубежу на Запоріжжі перевірив міністр оборони Рустем Умєров. Тож, як працюють інженерні війська? Дивімося. На правому березі Херсонщини триває облаштування другої лінії оборони. Будівельники зводять спеціальні загородження, риють протитанкові рови. Допомагаємо нашим воєнним захисникам, захисницям, тому щоб їм було проще. І захищаємо наше населення Херсонської, Николаївської області. Ми хочемо, щоб наші сім'ї в нашому місті, в наших селах, громадах були спокійніше. Крок за кроком робітники встановлюють серед полів бетонні піраміди. Це так звані зуби дракона. Такі пастки зможуть створити окупантам неабияких проблем. Якщо тяжка техніка під'їжджає до зуба, він починає перевертатися. І цим краєм він піднімає передок техніки. І тоді вона зависає і далі не може рухатись. На кожному напрямку – півночі, сходу і півдня – має бути щонайменше три лінії оборони, аби російське військо не змогло просунутися вперед. Тут, на Запоріжжі, триває підготовка фортифікаційних споруд. Будівництво оборонного рубежу перевірив міністр оборони Рустем Умєров. Саме такі укріплення допоможуть українській армії відбити можливі атаки ворога. Протитанкові рови, зуби дракона, траншеї, бетонні бункери – все це зводиться на Авдіївському напрямку. Фахівці інженерних військ активно укріплюють оборонні позиції, працюють оперативно і якісно. Глибина траншеї робиться 2 метри. Це для того, щоб військовослужбовець міг мобільно пересуватися, не нагинатись, іти в повний зріст. Значить, зверху насипається ще до пів метра брустверу. Значить, бачите, що воно укріплене такими от потужними конструкціями, брусами. Значить, геотекстиль, сітка, дошка, бруси. Такі траншеї тягнуться на багато сотень метрів. Вони споруджуються або споруджені вже як на Донецькому напрямку, так і на Запорізькому напрямку в операційній зоні ОСУВ Таврія. Їх спорудженням займаються в першу чергу обласні військові адміністрації, також Державна спеціальна служба транспорту та, власне, Збройні сили. Військові облаштовують цілі підземні містечка і ось такі бетонні капсули життя, які здатні захистити бійців від ворожих обстрілів. При будь-якому артураженні воно, відповідно, створює безпеку для входу особового складу і плюс обладнані броньованими дверима, які при необхідності зачиняються. Та особовий склад знаходиться в безпеці. Безпека українських захисників повинна бути на найвищому рівні. Це першочергове завдання держави. Міністр оборони Рустем Умєров запевнив, з будь-якими викликами вдасться впоратися. Кожен день проводив у бригадах, які воюють на Донеччині та Луганщині. Чесно обговорюємо фронтові виклики із командирами підрозділів. Допомагаємо знаходити необхідні рішення. Не закриваємо очі на проблеми. Ми чітко розуміємо ситуацію на фронті та готові ухвалювати рішення. На думку військових експертів, саме через відсутність якісних ліній оборони росіянам вдалося просунутися під Авдіївкою. Відтак нам потрібно якнайшвидше звести нові оборонні рубежі у 3 смуги. За прогнозами Інституту вивчення війни, влітку російська армія піде в новий наступ. І Збройним силам України до цього потрібно бути готовими. Михайло Манелюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.